Сан-Дієго у вогні, округ американського штату Каліфорнія, накрила хвиля пожеж. Спочатку зайнялося у лісах, проте невдовзі перекинулося на житлові масиви. Десятки тисяч людей змушені тікати зі своїх будівель. Закриті сотні шкіл, майже 10 тисяч студентів евакуювали із кампусу Каліфорнійського університету, що в місті Сан-Маркос. До гасіння пожеж залучено зо 2 тисячі людей. Ситуацію ускладнює 40-градусна спека та пориви вітру. Губернатор Каліфорнії оголосив в окрузі надзвичайний стан. Синоптики прогнозують спекотну погоду і сильний вітер і надалі. Все сталося блискавично. Я помітила невеличкий дим і зрозуміла, що треба рятувати дітей та домашніх тварин. Ми всіх посадили в машину, а з речей нічого не встигли прихопити. Добре, що втекли.